У холодну пору року шкірі бракує вологи. Повернути їй пружність можуть кокоси та дивовижна ліфтинг-програма. Та спочатку шкіру потрібно ніжно очистити. Лише тоді починати масаж. Вас вкривають рушником і перші рухи косметолог робить крізь м'яку махрову поверхню, готуючи тіло до активного масажу. Этот массаж длится порядка часа и включает в себя еще процедуру не только массажа, но и обертывания. И если у нас возникли проблемы после резкого похудения, если у нас есть проблема целлюлита, либо он начинается только, либо для того, чтобы ее предотвратить, вот эта процедура как раз направлена. Далі змащують тіло екзотичними оліями. Вони зволожують, тонізують і підтягують шкіру. Округла форма і гладенька поверхня відполірованих половинок горіха дарують під час масажу приємні відчуття. Ваші м'язи розслаблюються, настає повний релакс. Така процедура допоможе поновити сили, якщо ви втомилися від стресів на службі. После первой процедуры уже будет эффект, уже будет кожа мягкая, нежная, шелковистая. И для того, чтобы пролонгировать этот эффект, для того, чтобы его продлить, мы рекомендуем использовать средства домашнего ухода обязательно. Завдяки кокосам ви станете стрункішою, шкіра помолодшає, а м'язи будуть у тонусі. А найкращого результату від масажу та обгортань досягнете після повного курсу, що складається з 10-15 сеансів.